норм чинного законодавства, тому просимо задовольнити. А чому ж воно суперечить? Ну так, щоб було зрозуміло присутньому залі. Так. Вважаємо, що при прийнятті рішення, так як було сказано, представником військової частини не були враховані закони, також накази інструкції. Щодо пропуску, до вас допомоги не було, то нам пояснюють. Щодо погодження з військовою частиною, чому не було погодження? Оскільки на генеральному плані зазначено, що погодження тільки береться з суміжними землекористувачами. Були погодження з правопольотним, да, 6, 5 та 7, оскільки вони є суміжні. Перед земельною ділянкою 4 існує по плану схему землі загального користування, тобто було правопольотним. Тому погодження при вирішенні даного питання не бралися у військової. Так, тому щодо погодження. Тому що ви землю цю вилучили. Так. Хочу також зазначити, чому зараз неможливо визначити саме, яку частину паркану треба демонтувати військової частини, оскільки землі не в натурі немає зазначено, земельна ділянка не зазначена в натурі. Поблизу межі є ще польотне 6 та 7, які також по генеральному плану також є існує така. Но рішення ми не маємо, ми не можемо, державна виконавча служба, і ми не можемо чіпати іншу власність, скажімо так. Оскільки немає в натурі меж, тому це ускладнює виконання рішення. А чому це так сталося, що видали державний акт, що немає меж в натурі? Як це міська рада могла таке чинити? Тихенько, будь ласка. Ви ж розумієте, що перед винищення державного... Відповідальність несе проєктант, який складав дану проєктну документацію, тому питання до нього. Питання до вас. Я розумію. Станом на сьогодні немає меж. Можливо, коли надавалася Васильєву дана земельна ділянка у власність, я не можу відповідати на це. Як не було меж? Чи нас не лякають? Межі були встановлені, проте не в натурі. А де ж вони були встановлені? Ні, виходили проєктанти, виходили. Так вони ж не бачили, що стоїть. Оскільки там немає огорожа, є і на планах. 90, як було сказано, 95-го року. Тобто це ніхто не заперечує. Вона є на генплані, можу представити, є в масштабі 1500. Тому державний акт видається тільки тоді, написано в законі, коли встановлені межі натурі. Тому не зрозуміло, чому ця міська рада видає всупереч закону державний акт. Воно було можливо встановлено, проте, оскільки там не ведеться ніяких будівничих робіт, воно могло... Але на сьогодні державний акт не оскаржений, дійсний. Він дійсний, тому ми виходимо із того, що є державний акт.